Добрий день, дорогі глядачі. Дозвольте мене представити. Називаюся Степан Качурак. Я є представником Спілки української молоді на терені Америки, який бере участь на 18-му конгресі світової управи СУМ. І зараз дозволю собі представити теперішню голову краєвої управи на дорогій нашій землі України, подругу Нелю Лавренко. Прошу, подругу Нелю, дайте нам ваші враження та може пояснити нам ваші плани на терені України, як нині стоїть Спілка української молоді. Спілка української молоді в Україні представлена, скажімо так, на трьох частинах України – Південь, Захід і Схід. Якщо більш конкретніше говорити, то я назву області, де є представлені наші осередки. Це Івано-Франківська, Львівська, Тернопільська область, Хмельницька область, Дніпропетровська, Київська, Херсонська, Донецькій області є осередок, здається, Кіровоградська область. Припрошую Україну, якщо когось забула. І які ваші плани на майбутнє, і як нині, які ваші, прямо спитати, окей, ваші враження, як нинішня Україна виглядає, і які ви плани маєте допомогти і зробити позитивні зміни? На превеликий жаль, не можу сказати, що ми є в захопленні від сьогоднішньої України. Скоріше, я скажу так, що це не йдеться про Україну як про терен, а йдеться як про політичну ситуацію в Україні. Це з різних причин. І з економічних причин, з політичних, а саме про те, що вже на сьогоднішній день за нового уряду йде утиск громадських організацій, свободи слова, утиск на малий і середній бізнес, ну і ряд інших. Ми страшно незадоволені політикою міністра освіти через те, що так чи інакше організація наша є виховна. І одною з частин, з якими ми перекликаємося, це виховання, а головне – освіта нашого майбутнього покоління. А політика сьогоднішнього міністра освіти є така, що як можна більше повернутися до історії, до втілення історії російського напрямку, скажімо так, або, як ми кажемо, історії Росії на теренах підручників України. Також про утиск мови, який, не можна сказати, є прямим, але потихеньку заувальований різними проектами, різними наказами. Ми не хочемо стояти осторонь, тому намагаємося далі продовжувати свою роботу. Наші сумівці беруть участь в всіх протестних акціях, які відбуваються. Ми реагуємо в засобах масової інформації на відповідні, скажімо, виклики, які дає нам уряд. Виклики щодо тих проблем чи тих зловживань уряду, про які я говорила трохи раніше. І ми, головне наша мета, головне, як би там не було, за будь-яких умов, що діється в Україні, ми й далі продовжуємо виховувати юнацтво і молодь, починаючи від самого маленького, починаючи з наших, скажімо, родин, від суменяток і закінчуючи студентською молоддю. А зараз таке питання. Ваші враження про 18-го світового конгресу. Ми, перше за все, дякуємо за вашу присутність. Ми дуже раді, що ви могли загостити до нас і представити дуже зірцево ваш терен. Які є ваші враження про цей дводенний, що зараз відбувається, світовий конгрес, який завершиться у неділю? Це вже мій третій конгрес, який я відбуваю, і хочу сказати, що він не розчаровує. Так би мовити, з кожним разом, коли я приїжджаю на новий конгрес, навпаки, я ще більше лишаюся під позитивними враженнями. Чим є відмінний цей конгрес від попередніх двох моїх конгресів, де я була? Відкритістю, легкістю, певно, більшою кількістю молодих і, скоріше, десь такою навіть, знаєте, такою родинністю. Тобто ці дні минають в дуже такому теплому колі, в теплій атмосфері, і хочеться тут велику вдячність місцевому осередку зробити, тому що велику подяку місцевому осередку належить дати, тому що, знаєте, таке відчуття, що ніби хтось нами опікується, а коли повертаєшся, то нікого поруч немає. Знаєте, це як ангели-охоронці. І ти чуєшся тут, як в своїй родині, перш за все сумівській,
українській родині. І єдине, чого, звичайно, бракує, це рідної землі. Добре, вам дуже-дуже дякуємо за вашу присутність, за ваші весли. І бажаємо всяких успіхів на Україні. Гартуйсь. Гартуйсь. Слава Україні. Героям слава.